Раді вас вітати на другому поєдинку сьогоднішнього турніру, в якому представники другої IT-ліги визнають самих сильних. Помаранчево-білі футболки у Ігоря Черковського та його одноклубників, зараз сам Бранашко захищається, ну і в воротах команди Kind Geek Володимир Габра. Чергова комбінація від Андрухіва! Кік Вадима Чорного, який залишався єдиним серед усіх, хто вирішив стати у стінку. Непогано, Гадзіковський! Можна було проштовхнути на команди Черстудіо, правда, Kind Geek швиденько розвиває свою комбінацію. Передача на Андрухіва. Той поміжні хотів собі прокинути, удар головою. Але там було на Володимир Габра. Кидає ліворуч на Павлюка, той помиляється. Андрухів на замасі Бойка пробиває в суперника. Володимир Габра класно грає рикошет. Та дозволить м'ячу покинути межі зони. Не вийшов м'яч у Тараса Гадзіковського. Чому ці представники вдало? Ну і черга Вадима Чорного. Проштовхнув м'яч. Мимо захист. Тут вже все на тоненько. Насправді 50 на 50. Було складно розібратися, на чиїй стороні м'яч. Зупиняється, ліворуч відкривається. Шабаранський вирішив прострілити чи пробити. Не скасував своєї думки. На другій 20-й хвилинці другу поєдинку четвертого ігрового дня між представниками другої IT-ліги. Одеся по моєму ефірі слідкує за діями своїх хлопців. Андрухів непогано проривається лівим флангом. Контрвипад від Вадима Чорного та його одноклубників. Вирішив також пробити, правда. Якось невдало зіграв на підбиранні, хоча проштовхнув м'яч, вже здавалося. Отримав аналогічно, як і в Казюки, ну, в принципі, лаштиняч на Вадима Чорного, той прострілює, рикошет Богдана Мірчука. Капітан, ну, як на мене, мав би додати трішечки. Усі надії зараз будуть на десь помилку. І з кожною секундою ціна такої помилки лише зростатиме. Зараз Вадим Чорний, класно, проштовхнув м'яч. Попереду, ніяк не можуть. Здомлює, що саме м'яч від нього залишив межі ігрової зони. Знову Федоренко. Котить на Ореста Гадзіковського. Той закидання зробить. Бабський проб'є, однак не переграє. Володимира Габру, Чорний, вихід Вічнавич, Вадим покотив, удар по воротам 1-0. Олексій Павлюк забиває у нашому матчі. Не забуваєш ти, заб'ють. Вперше вийшли на паркет, однак це не так. Андрухів мав можливість зрівняти Казюка. Влучає і Габра проти Федоренка. Зараз можна віддавати попереду Андрухіву. Василь на ударній позиції. Габра парирує. Зараз Гадзіковський. А той може зарядити. Гадзіковський злівої спробувати пробити. Це фол. Це дуже. У цій досить непоганій зустрічі. Андрухів, стійка! Точиться від стартового свистка. Рівна гра. Ну і десь і рахунок має бути закономірним. Удар від Казюк. На Черковського десь передачу. Вийшов Ігор вперед. Остап Бабський вирішив пробити, ну і Володимир Кіряного за межі ігрової зони. Простріли там. Є можливість збільшити перевагу до 2 голів. Назарій Бранашко відзначається. Передача пройшла на Бойка, оскільки замах був фактично від вух, а удару ми не побачили. Ну, це вже історія, трішки розважив публіку, трішки додав. Поки що з однією нічиєю, та без поразки. Зараз Квасниця вирішив теж пробити і не влу. Буде складно віддати комусь перевагу. Удар з лівої ноги і Габра. Це високий пресинг від Гадзіковського та компанії. Вадим Чорний пробиває Черковському і знову не таланить команді Kind Geek, аби збігла повністю. Висновки потрібно буде зробити, однак зараз Гадзіковський піде на ударну позицію. Невдало. Володимир Габра вибиває м'яч з власного штрафного майданчика. Ну і тайм-аут для Kind Geek'у за 33 секунди до фінальної сирени.